Іди, Пана, сіно Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Капернаум, сам Він, Його мати і брати, та Його учні перебували там кілька днів, близько була юдейська Пасха. Ісус вирушив до Єрусалиму, знайшов Він у храмі продавців олії, овець і голубів сиділи там і міняли. І зробив бич із мотузя, вигнав із храму всіх овець і голів, гроші мінялів розсипав і столи перевернув. І продавцям голубів сказав: «Візьміть геть оце звідси, не робіть дому отця мого торговельним домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому того мене з'їдає». Юдеї вже звалися і мовили до нього: «Який знак даєш нам, що таке чиниш?» Ісус у відповідь сказав їм: «Зруйнуйте храм цей, і я за три дні його поставлю». Юдеї відповіли: «Храм цей будовано 46 років, а ти його за три дні поставиш». Та він говорив про храм свого тіла. Аж коли воскрес із мертвих, згадали його учні, що він те говорив їм, і увірували Писанню та Слову, яке Ісус сказав Богу. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, амінь. Христос воскрес! Не робіть дому Отця мого торговельним домом. В Євангелії є деякі місця, які не є так легко сприйняти на перший погляд. Навіть сьогоднішня розповідь, як Христос виганяє цих мінялів з храму, тих продавців, що перебували там. Скоріше, нам здається, що Господь поступає тут достатньо жорстоко. Що деколи в житті, коли ми щось робимо жорстоко, то саме цим оправдуємо себе. Що ми так, як Бог, хочемо навести десь порядок. Не знаю, хто з нас відважується бути Богом, щоб наводити порядок. Якщо Бог наводить порядок, то Він знає, як зробити, як провести цю хірургічну операцію добре. Ми скоріше не наводимо порядки, ми скоріше виражаємо свої емоції, пристрасті, ті чи інші почуття, пережиття, і прикриваємо тим, що хочемо навести порядок. А буває справді, може ми навіть і хочемо навести порядок, але люди не бачать цього. Люди скоріше бачать наші емоції, які в той момент, чи почуття, які керують нами. Їм не передаються то, що ми даємо якісь добрі меседжі, добрі думки, добрі послання, але вони відчувають і бачать ті наші емоції, які ми їм передаємо. Тому, коли ми хочемо навести якийсь порядок, треба самому вперше упорядкувати. Кому ти хочеш зробити порядок, як ти собі не навів порядок? Але ця розповідь мені говорить про щось трошки інше. Для мене вона промовляє про щось більше і глибше. Не про те, щоб комусь наводити порядок, а про те, щоб самому наводити. Пригадуємо, що в Святому Писанні є слова, які говорять, що ви храм Духа Святого. Вказується на те, що людина є храм Божий, що Бог людині перебуває, бо де є храм Духа, там є Бог. А коли ми дивимося на себе, то ми можемо побачити, що то, що тоді творилося в святині, твориться всередині нас. Балаган. Ми постійно прокручуємо різні сценарії. Ми постійно щось думаємо над минулим, над майбутнім, щось плануємо, над чимось вагаємо, щось нервуємось, когось засуджуємо. Постійно. Але Господь каже: ви храм Духа Святого. Чи в цьому храмі є порядок?
І тому як Христос прийшов і категорично навів порядок, так і ми маємо наводити порядок. І це не є питання, що я маю навести порядок раз і назавжди. Ну то я раз і назавжди вчора прибирав в хаті, і треба знов прибирати. Я раз і назавжди вчора приймав душ, але треба знов його приймати. І коли ми говоримо про наводення порядку, це має бути постійне і стале вправляння. Традиції наші кажуть, що ти плачеш над покійником в чужому домі, в чужій хаті, коли ти маєш покійника в своїй хаті. Дивимося на себе. І для мене саме про це промовляє сьогоднішній Євангелій, коли Господь так категорично наводить порядок в храмі Господньому, щоб ми наводили порядок в собі. Не пильнували інших. Бо коли ми зрозуміємо, як навести порядок в собі, лише тоді ми справді можемо допомогти іншим. Але якщо ми не порядкували себе, ну кому ми хочемо допомогти? Тому дай Боже, щоб ми йшли за тими словами, як казав Господь. Що з того, що весь світ здобудеш, коли занапропастиш свою душу? Що з того, кому ти комусь, здавалося, допоможеш, коли ти найперше сам собі нездатний, негодний допомогти?